Доброго квіткового дня. Сьогодні з вами будемо збирати разом помідори і також будемо з них щось робити. В цьому році їх великий урожай. Моїх помідори, як називали їх давні ацтеки. І колись навіть вважали такі смачнючі помідори отруйними. Я хотіла навіть отруїти Джорджа Вашингтона. Але зараз ми з вами знаємо, що це дуже смачний овоч, ми його називаємо. Американці взагалі не розрізняють його на ягодового та насінну. Окремо назбирала жовтеньких, хоч у баночку закриті окремо тільки жовтенькі. Зараз будемо готувати найулюбленіший і найшвидший рецепт помідорів, взагалі, який я знаю. Я взагалі люблю дуже швидкі рецепти, такі, щоб витрачати мінімум часу на них. Вони такі гарненькі, жовтенькі, як сонечко. І буде баночка одних жовтих, це буде класно. Рецепт, як завжди, швидкий. Так, нам потрібен один чесничок, він вже там, один лавровий листочок. І заповнити баночку помідорками жовтенькими. Ви тільки подивіться, яка краса у нас виходить. Тепер прямо зверху, не розтворяючи нічого, ми кладемо 8 ложок цукру. Чотири ложечки солі. І 4 ложечки оцту. Вони вийдуть солодкі, смачні. Тепер заливаємо це все кип'яточком. Наша соль і наш цукор, він може не весь розтворитися навіть, коли вже баночки будуть готові. Їх треба просто трошечки струсити. І з часом вони розтворяться, і нічого страшного в цьому немає. Прикриваємо просто кришечкою. І ставимо на стерилізацію, трьохлітрова баночка, 20 хвилин.